А, ти вже сьогодні? Тара пива. Добре, ходімо. Добрий день. Мене звати Владислав. Я з Києва. Боже. Ми дуже раді, що відновили саме цей рейс, ці потяги, тому що це велике сполучення. Тому що це сполучення двох областей, близьких сіл, які люди мають можливість поїхати чи на ринок скупитися продуктів, чи навіть щось продати, я квіти продавала, маю можливість з'їздити туди, приїхати додому. Щоб нам трошки пізніше його розповідати. Це, знаєте, це вузькоколійка, я по собі буду говорити, це таке, знаєте, з дитинства якась така цінність, яка, я думаю, буде зі мною все життя, тому що з дитинства пам'ятаємо, що, як народні кажуть, кукушка їде. Ми собі кукушка. І коли припинили сполучення родини з Гайвором, дуже були люди всі задоволені, засмучені і робили все для того, щоб її відновити. Завдяки місцевій владі і людей, які писали. Такими його відновили, і ми дуже раді, що він знову. І оця денна пара теж це дуже великий внесок, так? І це є одним із таких, як то кажуть, одна з найбільших, наскільки я знаю, дві в нас є у Україні і одна діюча у Європі. Ну, взагалі, вузькоколійка як три, це ще Антонівка Зарічна на Рівненщині і Пожарська вузькоколійка на Закарпатті. Це ми пишаємо, що вона в нас є. Ми дуже раді, що вона. Добре, ще одне запитання друге. Дивіться, як ви розглядаєте вашу вузькоколійку як туристичний маршрут? Дуже. Є туристичний потенціал? Дуже. Дуже позитивно розглядаю, і звичайно, потенціал є, і є де зупинитися, помилуватися, є краєвидами, на кожній зупинці є якась історія зв'язана з цим. Так само ми знаємо, що на цій вузькоколійці знімалися не кінофільм з відомими акторами, і надіємося, що ще будуть якісь там задіяні кінострічки. Потенціал є, його потрібно розвивати, тому що це таке, що щось таке, що немає скрізь. Ну так, вузькоколійка унікальна тим, що це відрізняється вона від широкої колії, тобто інакші вагони, інакші локомотиви, рідкісні там. Так, це дійсно, є потенціал. Добре, що ж, дякую, що надали інтерв'ю.